Сергієм Кононенком ми познайомились випадково. До Миколаєва з Кропивницького, колишнього Кіровограду, він приїхав всього на один день, аби зустрітись з побратимом Володимиром Семишкіним. Саме Володя нас і познайомив. Позивний Сергія, коли він брав участь в бойових діях, професор. І це саме той випадок, коли псевдо повністю відповідає дійсності. Сергій Кононенко – викладач вищої школи, інженер, і він з Луганщини. Я сам луганчанин, родина моя більше 200 років мешкає в Луганській області. Колись я займався побудовою такого родинного дерева і з'ясовував, звідки пішла прізвище, звідки пішла родина. Я чітко знаю, що моя сім'я – сім'я донбаських українців, укропів Донбасу. Живе в Донбасі 270 майже років. Я народився в Луганську, все майже життя своє прожив там. Для мене особисто війна в Україні почалася в березні 2014 року, коли в містечку, в якому ми мешкали, був буревій. І буревій цей порвав лінію електропередач, і по вулиці їздили працівники РЕСа, районних електромереж, і робили ремонти. Коли вони під'їхали до мене, я вийшов до мого будинку, я вийшов і привітався з ними українською мовою. Я сказав: «Добрий день, хлопці». Вони мені сказали: «А, так ти Бендера». Вони сіли в машину і поїхали, і відремонтували мене аж через 3 дні. Оце було початок війни. Друга така точка. Ми з дружиною і сином їхали в Луганську у трамваї, а по Луганську, це теж кінець березня десь, початок квітня, а по Луганську, по головній вулиці, йшла величезна демонстрація з різними прапорами, до речі, і українськими теж, і білоруськими, і російськими. І син мене питає: «Тато, а що це?» Я сказав: «Синок, буде війна». І якийсь такий літній дядушка, він сказав: «Що ви говорите, чому ви вчите дитину?» От з цього почалася війна. В червні 2014 року Сергій вивіз сім'ю з території Луганської області. І це була трагедія. Покидати було важко, тому що ми виїхали буквально з 2 якимись валізами. Виїхали незрозуміло куди, незрозуміло наскільки. Ну тепер вже зрозуміло, що надовго, назавжди. Це було важко, звичайно. А чому ви кажете «назавжди»? Ви вірите в те, що Луганськ повернеться? Ні, я вірю, я не те, що вірю, я готовий зробити все для того, щоб Луганськ повернувся в Україну, але я не зможу жити з цими людьми. Просто не зможу. Розумієте, до війни ми з моєю дружиною займалися культурою. І моя дружина була керівником великого колективу вокального. І 9 березня, коли вже почалося це все бродіння, ми провели там, на Луганщині, шикарний фестиваль до 200-річчя Шевченка. Це був 14-й рік. Всі були в вишиванках, всі говорили українською мовою, всі були дуже-дуже задоволені. І буквально через місяць ці люди змінили не те, що настрій, вони змінили свій світогляд. Вони змінилися. Вони стали ненавидіти українську мову, вишиванку, Україну, Шевченка і так далі. І для мене це насправді для мене це найтяжчий такий і найболючіший удар. Сергій вивіз родину до Одеської області. Ми мешкали у старому радянському санаторії, Білгород-Дністровський район. Селище таке невеличке, Сергіївка. Ми приїхали туди, там було абсолютно все не готово для переселенців. Там було близько 500 людей. Це дуже велика кількість. І я пам'ятаю своє відчуття таке, знаєте, вдячності, що Україна нас не кинула, держава нас не кинула. Нас приютили, нас прихистили, нам дали житло, нам дали їжу безкоштовно. І деякі люди користуються цим до сих пір, як це не дивно. І оце було дуже-дуже здорово.
Нас зустріли, ну я б сказав, добре зустріли там в Одесі, але коли в кінці липня наші війська майже взяли Луганськ, а тоді відкрили коридор і почали із Луганська виводити цивільних, і сєпари вдарили по цивільним і забили два автобуси за радіо. Це реальний факт. І я зрозумів, що я не зможу сидіти в Одесі. Я пішов і записався до війська. Це було виважене рішення, непросте для рідних Сергія, які, тим не менш, його підтримали. Моя дружина, ну, звичайно, як люба дружина, любої людини, вона дуже переживала, але вона мені сказала такі слова, які дозволили мені там бути на фронті, і вона сказала так: я розумію, що якщо ти не підеш зараз, то ти не будеш поважати себе, а я не зможу поважати тебе. Сергій потрапив до 30-ї окремої Новгород-Волинської рівненської механізованої бригади, яка була у секторі С, неподалік від Дебальцеве. Хоча неодноразово писав рапорти, аби його перевели ближче до рідних місць. Тому що я знаю місцевість, я знаю людей. Я просився туди, Трехізбінка, Кримське, Сміле, Щастя. Я жив 12 кілометрів від Щастя. Це там мій дім. А воював в 50 кілометрах від свого дому. Так і не дійшов. Знаєте, я йшов на війну з відкритими очима. Бо для мене це вже друга війна. Я розумів, куди я попадаю. Я старався, я намагався бути ефективним солдатом. Не задля того, щоб там дали якісь нагороди або заплатили якісь гроші. Я розумів, що тільки ефективний, ну, гарний солдат зможе перемогти в цій війні. Я старався робити все, що говорили мені мої командири і начальники. Я намагався проявляти якусь ініціативу, незважаючи на відоме таке прислів'я про ініціативу, яка нахиляє ініціатора. Не знаю, я старався воювати чесно. А що в вашому розумінні чесно воювати? Що в моєму розумінні чесно? Знаєте, в піхоті, я воював в важкій піхоті, є чотири принципи війни. От для того, щоб бути нормальним піхотинцем, треба сповідати всього-навсього чотири принципи. Не пити на бойових, рахувати патрони, не боятися і не вірити міліції. Вибачте. Тому що от та міліція, яка була на той час в тих умовах, вона працювала часто проти нас. Хоча це була українська міліція. Ну, так звана українська. Справа в тому, що бойові дії, вони не передбачають вузької спеціалізації насправді. Ми ще не дійшли до того, щоб в бойових діях мати вузьку спеціалізацію. Я був простим солдатом-піхотинцем. Я на кожній своїй позиції одривав по три позиції, дві основних і запасні. Це, повірте мені, це дуже важка, така шансова копальна робота. Я був гранатометником. Більшу частину своєї служби я провів санінструктором. Це дуже важка робота морально і дуже важка робота фізично. Так як я пов'язаний з геодезією, інженер-геодезист за освітою, за одною з освіт, я був коректувальником артилерійського вогню, я був командиром взводу, я був командиром бойової машини. Тобто на фронті я був тим, ким потрібно. Перша його війна в Нагорному Карабаху. Тепер стає зрозумілим, чому йшов на війну з відкритими очима. Я ж казав, я йшов на цю війну з відкритими очима, я розумів, чим це може, ну, що це таке. Єдине, що тоді, в далекому там 88-му році, по нас не працювали важким озброєнням, по нас не працювали танки, по нас не працювали арта, міномети. Тут, звичайно, по нас працювали і танки, і арта, і міномети. Перший бій. Ну, звичайно, я пам'ятаю перший бій, і пам'ятаю свої дії там, але, ну, знаєте, мені нічого про це сказати. Перший бій нічим не відрізнявся від інших.
У війн, в яких брав участь Сергій, дійсно багато відмінностей. Він зазначав, що одне з правил піхоти – не боятись. Та чи можна подолати страх на фронті? Ну, я сказав не боятися, насправді це правило, вибачте, звучить трошки сленгово, це не менжуватися. Це не значить не боятися, це значить не тормозить. Розумієте? Оце найголовніше. Є таке старе ще радянське прислів'я, не бояться тільки дураки і космонавти. Насправді страшно. І я чесно вам скажу, що кожний бій це страх. Але головні такі піки страха – це до початку бою, коли бій тільки починається, і в кінці бою, коли вже все закінчилося, адреналін з тебе відійшов, ти розумієш, що могло би бути. Такий цікавий факт. У нас в роті був хлопець, такий Шибайголова, розвідник з Одеської області, з Ілічовська, з позивним, з таким характерним позивним «Тігра». Тобто він скрізь плигав, він скрізь старався, щоб він скрізь був. І він такий був неофіційний розвідник, сапер, командир відділення, командир бойової машини і так далі. Між нами і сепарами відстань була невелика, ну десь метрів 800. І посередині стояла велика така мачта, збита лінія електропередач високовольтних. І він замовив у спонсорів, у волонтерів, замовив прапор червоно-чорний. Такий десь 3 на 5 здоровий. І вночі разом із колегою не полізли цей прапор, почепили. Почепили і замінували. І от я перетром просинаюся. І вони цей прапор тиждень намагалися зняти, а там місцеві рівні, і ми їх так потихеньку мінусували. Сергій Кононенко намагався бути корисним. Інакше навіщо було туди йти до армії? Найбільшим своїм внеском вважає роботу як медика та коригувальника артилерійського вогню. Але це теми для наступної програми.